Сьогодні відбувається відкриття осередку «Автоєвросили» на Сівці. Завдання офісу – це забезпечити підтримку населення в даному районі, також розвивати різні напрямки та цілі «Автоєвросили». Сьогодні був вибраний керівник даного осередку. Він і його підлеглі будуть також займатися розвитком цілої «Автоєвросили». Відкриваємо черговий наш осередок. Люди зібралися, які прагнуть змін, які хочуть разом з нами добитися тої мети, яку виборює сама «Автоєвросила» по всій Україні. На даний час Чернігівщина представлена трошки більше, ніж 100 нашого громадського об'єднання. Добавилось ще декілька осіб. Це Носівка, яка буде розширятися. І плануємо відкриття в таких містах, як Сновськ, Мена, Новгород-Сіверський і Козелець. Завдання офісу, по-перше, це комунікація між членами громади, вирішення питань на місці з органами влади, по питанням, які виборює громада населеного пункту. Заключили меморандуми з такими громадськими об'єднаннями, як ТСО України, з декількома благодійними фондами, з громадським об'єднанням ветеранів АТО і Афганістану. І для співпраці з ними буде так само приймати в першу чергу це офісне приміщення. Офіс в Носівці відкривається у приміщенні ТСО «Україна» для статутних заходів та заходів загального збору всіх учасників «Автоєвросили». На Чернігівщині дуже багато членів всеукраїнського об'єднання «Автоєвросила». Зокрема, у нас в Носівці налічується 18 чоловік. Завдання офісу для того, щоб, по-перше, захищати людей, які знаходяться в нашому громадському об'єднанні, щоб боротися з корупцією у владі, щоб якось зорганізувати нашу носівську громаду. «Автоєвросила» – разом сила!